Да, я падала на коліна. Я падала на коліна в управлінні головного. Їм треба падати на коліна. І все одно не допоможе. Вислухайте мою справу чи ні? Вислухаєте? Я юрист за освітою. У мене є 3 представники адвокати, які не можуть прокоментувати оце кримінальне провадження, яке здійснюється на Дігтярьовській 15, головне управління Національної поліції в Київській області. Я писала неймовірну кількість скарг. Мене вбили 26 років сестру, наркоман на обочині. Залишилась маленька дитина-сирота. Порушуються закони на кожному кроці, тому що в наркомана дядько суддя. Купрієнко Сергій Ісакович, суддя Вишгородського району. І дуже багато років він був головою там. У нього було вбивство в 2010 році. Грабіж, груповий грабіж. Прикрили. У нього було 289 стаття угон автомобілі. Прикрили дядько суддя. У нього було зґвалтування. У нього було наркотики. У мене є постанова Оболонського райсуду. Я з собою не взяла матеріали кримінального провадження. Про те, що його було притягнуто до адміністративної відповідальності в 15-му році, в тому році, коли він мою сестру вбив, за вчинення, за керування транспортного засобу в стані наркотичного оп'яніння. Доки його будуть кришувати. Я приходжу до Клименка, це слідчий Андрій Миколайович, і кажу, обирається міра запобіжного заходу для цього громадянина, я його називаю вбивцю, я не буду говорити про всі деталі. Він каже, пиши мені клопотання, хоча законом це не передбачено. Я написала клопотання, обрати міру запобіжного заходу, тримання під вартою, тому що є всі підстави, передбачені статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України. І є всі ризики. Він незаконно вивіз транспортний засіб, арештований штрафмайданчику, він підбурює людей, він мені кидає. У мене є неповнолітня дитина, в мене є мати, яка єлі на ногах ходить. Він мені кидає у двір отакі вибухові пристрої, отакі петарди, які вибивають очі моїй дитині. Моя дитина лежала з трусом головного мозку, наркоман підбурює і в лікарні під капельницями, і її б'ють наркомани. Я приходжу до прокуратури, я приходжу до Клименка, а він мені каже, ви знаєте, я переговорив з прокурором, Лисюк є у вас така прокурор, яка веде контроль цього кримінального провадження, Ліна якась там, не пам'ятаю. І я переговорив з прокурором, якщо ви зацікавите прокурора і мене, то тоді ми оберемо міру запобіжного заходу, саме тримання під вартою. Не стісняє, Клименко це говорить мені, присутності мого адвоката, представника. Я не зацікавила люди прокурора. У мене немає грошей цікавити прокурора і цікавити слідчого. І зразу же він пише клопотання на прокурора обрати міру запобіжного заходу домашній арешт. Це нормально? Це нормально? Я прийшла 21 числа до вас на прийом, до Стося. Принесла очередну заяву про кримінальне правопорушення цих посадових осіб. Закон вказує, зокрема, 214 стаття Кримінально-процесуального кодексу України, що є 24 години для внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань та розпочати досудове розслідування. Стосовно кого? Стосовно оцих посадових осіб. Два слідчих, Осіпов, який прикриває, це начальник слідчого управління. Ми всі знаємо про скандал Трояна, який покривав все це безглуздя, все це беззаконня, кришує і збирає з людей, з потерпілих, такі як ми тут з вами, по 100 тисяч доларів в місяць. Хто не знає, ознайомтеся в інтернеті, подивіться по телебаченню, це все було висказано, це все є відеозйомки, розмова Трояна з Щеботарем. Прокуратура прикриває це беззаконня, кришує на народній мові. Доки ми будемо кришувати це беззаконня, доки ви будете пити кров із цих людей, а потім ви мене неадекватною будете називати. Та в людей терпіння вже немає від цього безглуздя, від цього беззаконня. Скільки люди будуть бігати? До мене руки протягують. Писала немерену кількість заяв. Я приходжу до слідчого в кабінет, він мене ногами, руками, потерпіло, я її дишу. Воно в 3 рази більше мене, мою матір, виштовхує з кабінета, отаку сумку викидує на голову, і нікому до цього немає діла. Ніхто не хоче втручатися.
Тому що, як у мене на Фейсбуці, на моїй сторінці, є така картинка. Прокуратура не бачить, не чує, вона грошима закрила очі і уші. Скільки народ до вас буде стукати, скільки народ до вас буде звертатися? Скільки це буде законня, оце свавілля тривати в цій країні? Ви гірші, ніж Януковичі, гірші! І називайте мене неадекватною, тому що я не можу. Так нічого ж не півроку, півроку так пофутболяють, як футбольний м'яч.